Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде відео про перетоки токів, струмів з одного поля в інше. Наглядно подивимося це все по ваттметрах, ну, щоб це побачити, визначити, там небагато треба обладнання, там треба всього-навсього два вимикачі на кожне поле і два ваттметри. Два ваттметри, щоб стояли відразу з поля кожен, і після них вимикачі, які паралелять їх або роз'єднують, щоб вони були не разом. От, покажу, поясню, що це, тут нема нічого страшного, там багато питань було по цьому, от, і недорозумінь, там питають постійно в консультації, як їх можна паралелити, які поля можна паралелити, бо багатьох людей не виходить, щоб в одному місці поставити, або хочуть так, як я, оце ставить панелі на південний схід і південний захід, а інвертор буде тільки з одним МППТ-трекером, тому у людей виникають питання. От ми зараз і подивимося, які перетоки от зараз є, якраз зараз є в цей час, з цього поля, що я біля нього стою, те поле на даху, і при яких умовах це взагалі можливе, і т.д. і т.п. Для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще супер-пупер опалення, я його всім раджу, краще не буває. Найдешевше в експлуатації опалення, найдешевше, вода-вода, саморобний тепловий насос, вода-вода, і в мене куча контенту, як його скласти самому і зробити, і навіть якщо там щось не виходить, там, чи щось незрозуміло з моїх відео, хоча все є в відео, то є консультація в першому закріпленому коментарі. Є ще в мене сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, я вже так і от нею користуюся, розумієте, без інвертора ЕКБ, і я б і далі користувався, аби не боявся, що вимкнуть світло. От, є ще в мене сонячний колектор повітряний, 6 метрів квадратних, теж дуже допомагає обігрівати взимку моє приміщення, мою хату, от, коли є сонце, звісно. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, плейлист про це є, про все це є плейлисти, в описі під відео відкриваєте, там всі будуть посилання на плейлисти, і є ще плейлист у мене про ДЦ-циркуляційний насосик на 12 вольт, який може дуже-дуже гарно допомогти усім, у кого примусова циркуляція в системі опалення, і не дуже получається там, ну, якщо стандартна схема, то це інвертор, треба акумулятор, інвертор 12-220, і він дуже швидко садить той акумулятор, який би він у вас не був, бо сам інвертор споживає, плюс той насос на 220, мінімум 35 Вт споживає, цей насосик всього 15 Вт, та його ще можна і регулювати. Фух, наче все розповів, про консультацію сказав, ну все, тоді йдемо дивитися, проводить експерименти. От ви можете бачити мої панельки, наскільки вони зараз брудні. Вони зараз дуже брудні. Ось о, бачите, ось, подивіться, що на них робиться. Це жах просто. Обісране якимись пташками. Я їх не мив ні разу за все літо. Ось, до речі, передають дощі з завтрашнього дня на тижні. То я надію, що їх таки помиє. О, хоча я в цьому навіть і, ну, не бачу потреби зараз поки що, бо ще мені вистачає. У мене 8 кВт все ж таки панелей, 4 тут і 4 на даху. О, але на зиму вже десь в жовтні буде вже не дуже так, щоб супер-пупер вистачати. От, о, якщо дощ не помиє, то прийдеться мить. Ну, це вже ми там потім дійдемо до цього, якщо, ну, надіюсь все ж таки, що дощ помиє, не хочеться їх мити, хоча тут нічого такого важкого немає, ну, самі бачите, ну, за все літо нормального дощу не було, це просто жах, я не знаю, як у вас, пишіть, чи у вас теж така посуха, як у нас, ну, у нас просто не було нормального за все літо дощу, от просто не, там були якісь такі короткотривалі, ну, це і такий результат, бачите, і пташки ось тут літають, якісь непонятні, коротше, фе. Так, ну, йдемо дивитися. Так, ну от ми вже біля моїх ваттметрів, біля тої щитової. Це у нас поле, де ми тільки що були, а це поле на даху. І зараз ми вимикаємо мій дегідратор, починаємо наші експерименти. Так, вимкнені зараз оба поля і дивимось на поле на даху. У нас зараз має напругу 229 вольт. Бачимо, так? Да? Поле там, де ми тільки що були, має 242 вольти. Тобто різниця, ну тут навіть 230 немає, а тут більше 240. Більше 10 вольт різниця. От, це зараз ці поля не з'єднані паралельно. Не, вони роз'єднані. Само поле кожне саме живе своїм життям. Бачимо, навантаження ніякого немає. Зараз ще вмикну, ось о, я вмикнув поле. Ну там якийсь 0004, я не знаю, це немає. Так, вимикаю і вмикаю це. Теж нічого немає, бачите? Навантажень зараз ніяких нема. На, я повимикав все. Все навіть підігрів ванни вимкнув, хоч він у мене завжди працював. Немає ніякого навантажень. І отаких, от така от, бачите, у нас різниця в напрузі. 229-242. Тепер, ну, запам'ятали напругу. Тепер ми вмикаємо ці два поля паралельно. Все.
О, ми їм з'єднуємо, і у нас виходить, що тут 238, ну і тут, звісно, 238, бо воно ж не може бути різна напруга, якщо два поля з'єднано. Тобто відбулася якась усереднення напруги. Да? Тут було 242, тут було 229, зараз стала якась середня. І ми бачимо, що з цього поля, яке зараз на сонці, там, де ми тільки що були, кудись іде 200 ватт. Кудись іде? А куди воно йде? Воно йде в це поле. Але це поле, ну, цей ваттметр, він же ж не придуманий. Хоча він реєструє якихось 118 ватт. Воно йде в нього, це, ну, не в тому напрямку. Тому воно, мабуть, і та різниця. Тут 118, тут 200 ватт. О, бачите? Ну, різниця велика, майже в два рази. Але оцей, на цей ваттметр ми маємо дивитися, бо тут все йде правильно, туди, куди треба той струм. Тобто з цього поля зараз іде струм в це поле. О, і йде 200 ватт, тобто з 4-кіловатного навіть поля. О, ця ситуація можлива, ну, в якому варіанті? Коли у вас нічого не під'єднане, ніяких навантажень, от зараз немає. Нема, все, нічого нема тут. Розмикаємо. Нічого нема, ніяких навантажень, напруга різна, тому таке у нас, ну, звісно, це закон фізики, да, що від джерела з більшою напругою струм буде йти в джерело з меншою напругою. Це все логічно, зрозуміло. В цьому нічого поганого не відбувається, там на панелях нічого я таке не бачу, нічого не горить, там нічого не замикає. Якихось нещасних тих 200, я навіть бачив, 300 ватт перетікало і... Навіть 350 бачив і все таке. Тобто, перша ситуація, це можливі перетоки струмів, коли немає ніяких навантажень і дуже велика різниця в напрузі. Це я таку різницю взагалі-то бачу тільки ввечері. Чомусь вранці я такої різниці не бачу. Може тому, що вранці панелі на тому, на даху, що дивиться на південний схід, вони теж холодні. Що ті холодні, що ті холодні. Просто ті, що ми тільки що були, вони теж не освічуються прямим сонцем, але там напруга досить велика. О, тому немає. А от ввечері я таку ситуацію бачу. От іменно коли так от воно немає навантаження. От перша ситуація, немає навантаження. Так, тепер я зараз візьму і під'єднаю невеличке навантаження, ну, на обидва поля цього. Десь приблизно, ну, оцей же ж підігрів підлоги, зараз її під'єднаю. Так, пауза. І так, під'єднав я невеличке навантаження і, ну, напруга практично не змінилася. Вмикаємо два поля знову. Два поля знову ми вмикнули і дивимось, у нас тут було, а, давайте не так, подивимося зараз на даху, у нас 200, 228 вольт. Якщо ми зараз вмикнемо ці два поля, у нас виявилось 234 навіть вольти, бачите, і це під навантаженням. Тобто, що це значить? І з цього поля потужне, оце зараз те, що освіщається сонцем, воно, виходить, тягне не тільки оце маленьке навантаження, а ще й перетікає трохи сюди. Трохи сюди в це поле, бо знову вимикаю, показую. Бачите, 227 вольт, вимикаю оба поля. 234. Тобто це навантаження зараз настільки мале, ну воно приблизно там, я не знаю, скільки воно там ватт, ну мало воно ватт, там порахуєте самі там скільки воно ватт, але воно настільки мале це навантаження, що воно навіть не може просадити напругу на цих полях до нижче, навіть як оце поле видає напругу на холостому ході. Тобто, ось о, ще раз дивіться, з навантаженням 234. Без навантаження 227. Тобто оце поле тягне, і це поле зараз, і ще й нагрузку навантаження. Бачите, як цікаво. Все одно є перетоки сюди. Ну, я зараз не знаю, скільки там є, але вже вони менше стали, бо більша частина все ж таки йде в навантаження. Хоча якихось там декілька вольт тягне. Так, тепер додамо ще навантажень. Давайте ще включимось, у бойлер у мене є. Так. І, ага, поля вмикнені, і дивимось, 225 у нас просіло. Тут 226, ну тут 225,8, тут 226, ну це така погрішність цих ваттметрів. Так, і дивимось, з цього поля вже має щось братися, бо ми просадили напругу на цьому полі, зараз десь під'єднано в мене, виходить, ватт 800, да, десь 500 ватт тен на бойлері, і це підігрів десь 300 ватт. І бачимо, що з цього поля вже в нас почала зніматися навантаження 40, ще 46 ватт. 46 Вт. Бо якщо ми це поле відімкнемо зараз, о, у нас напруга стає трошки більша, 227. Вмикаю.
226. Тобто це поле вже не як навантаження до того потужнішого поля, що освіщається сонцем, а вже воно теж генерує, бо ми своїм навантаженням просадили напругу нижче, чим холоста напруга цього поля. О, а тут у нас знімається, ну, по максимуму, звісно, бо це поле зараз, о, 700, я ж казав, 780 плюс тут 40, ну, за 800 Вт. За 800 Вт зараз знімається з цих полів. Якщо ми ще більше якесь навантаження включимо, ну, там, наприклад, дегідратор той чи електроплитку, напруга ще більше зменшиться, бо зараз, точка максимальної потужності, ну, я не знаю, не 227, десь приблизно 200 вольт, а може ще й менше, може навіть 195. Ну, бо літом, коли є жара, от така от у мене точка, я вже її вивчив, я вже її знаю. Тобто, висновок, перетоки з одного поля в інше обов'язково наголошую, поля мають бути однакові. Абсолютно однакові. Тобто при однаковому освітленні має бути однакова напруга. По напрузі, по кількості панелей, по потужності панелей. Ну, в основному по напрузі мають бути поля однакові. Тоді не буде ніяких перетоків. Перетоки можливі тільки в першій ситуації. Це коли немає ніяких навантажень, нема взагалі ніяких навантажень і поля спаралелені. Тобто вимкнені обидва поля. Вони з'єднані, і це в вечірні, іменно в вечірні часи, в день такого не відбувається, іменно там, ну, ввечері це буквально пару годин, коли оце поле, що ми зараз були, якраз освіщається сонцем, а на це поле, що на даху, взагалі прямі лучі не падають, там розсіяне просто світло, але ви бачите, яка там напруга, ще досить непогана напруга, хоча вона більше як 10 вольт менша. От, в такій ситуації можливий переток, ну, ви самі бачили там тих 10 вольт різниці, а по факту це там 200 Вт всього перетікало, всього-навсього. От, і в другій ситуації можливий переток, коли таке навантаження є, але воно дуже маленьке, тобто з навантаженням поле слабше, яке слабше освіщається, має напругу все одно більше за свій холостий хід. О, таке навантаження, яке не може просто просадити на слабшому полі напругу нижче його холостого хода в даний момент. Ну, тобто я тільки що вам показував, да, що воно навіть не просіло з навантаженням невеличким. А коли я вже під'єднав бойлер, тобто в мене 800 аж ватт, ну, аж це небагато, бо поля по 4 кВт, хоч і вечір зараз, все одно зараз десь би ще кВт-ка 2 споживалося би вмикнути. От в таких двох ситуаціях. Тобто ці ситуації такі, ну, можливі, ну, вони не досить реальні. Я вважаю, що у вас і в мене, ось як включиться опалення, у мене завжди буде зніматися по максимуму з цих панелей 100%. Все, що вони можуть видати, ці сонячні панелі, мій шим-контролер від Кості АКБ Київ.UA буде зливати мені в опалення, в бойлер, ще там на якісь обігрівачі, все буде забирати. Ну, звісно, якщо що останеться від дегідратора, там чи від електроплитки, це в пріоритеті, воно включається напряму, тобто там потрібно 220. О, всі остальні обігрівачі, вони працюють як споживачі другого якби ряду, і вони вже добирають все там, що залишилось від тої електроплитки, чи дегідратора, чи бойлера, чи ще що, те, що зараз в мене вімкнене. Тобто в мене 100% завжди, навіть без інвертора, споживається електроенергії СПС. 100%, коли мені, звісно, треба 100%. Зараз вони мені ще не потрібні, бо ще на дворі тепло, я ще опалення не думаю вмикати, якби. О, так що висновок, не треба боятися тих перетоків, нічого тут страшного немає, діодів в мене ніяких немає, як ви бачите, я вважаю, що зло від тих діодів більше, ніж зло цих того невеличкого перетока з одного поля в інше, і нічого тут страшного нема. У мене таке вже відбувається, я ж кажу, вже не перший рік їх користую, і там бачу частенько ввечері ті перетоки. Якщо в мене нічого не вимкнене, або дуже мале навантаження, нічого не відбулося, нічого не загорілося, панель ніякі не згоріли, там нічого не вигоріло, нічого страшного немає в цьому. Так що не треба цього боятися. Головне, щоб були однакові поля. От, південний схід, південний захід, і погнали. Все, у вас цілий день енергії, куча, от, і все таке. Ну, начебто все пояснив, все показав, все ви бачили, які перетоки, куди вони були. Якщо, може, щось забув сказати, щось незрозуміло, питайте, пишіть, дзвоніть. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.